нас час уроку, 9:31 уже на годиннику. Починаємо, будь ласка, працювати. Що б хотілося сказати, я рада вас бачити. Це, ну, можна так сказати, що це останній тиждень такого навчання в нас. Так, перед канікулами, перед відпочинком, тому треба потрудитися. На цьому тижні буде багато таких самостійних, контрольних робіт, але вони будуть у вигляді тестування. От як ми писали, те тестові завдання з математики, з української мови, обов'язково з літературного читання, з англійської мови буде тестування. Ну, це буде як підсумок вивченого за рік, і така буде підсумок уже. Тому тестування не ігноруйте, його потрібно виконати буде обов'язково. Це буде у тестовій формі онлайн, так, на урок, як я завжди, ми завжди проводимо, але... І ще у нас є таких декілька уроків до повторення, тому, ну, звичайно, ще ЄДС, тому за ЄДС також не забуваємо. Тому ми ще трішечки з вами так позустрічаємося, а уже, я думаю, в середу я вже буду вам задавати завдання, буду конкретно ставити час здачі, до якого числа ви маєте мені це все надати, щоб я зайшла, перевірила і побачила, тому що... Ви знаєте, що таких як оцінок немає, але є у нас свідоцтва досягнення, в яких я маю зафіксувати всі ваші знання, всі ваші вміння, які ви отримали, звичайно, протягом такого героїчного, важкого нашого року. Так? Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, не ігноруйте все, виконуйте, тому що всі завдання, які ви виконуєте у тестовій формі, я для себе фіксую. Я бачу, хто їх виконує і бачу, на який рівень. Тому, будь ласка, не забувайте про це. А ми будемо з вами починати працювати. Перший урок у нас з вами математика. Тому, будь ласка, давайте скажіть, будь ласка, чи відкривається у нас з вами презентація? Екранчик так. Вімкнувся? Так, зараз закриваю все те, що нам не потрібне. І переходимо до математики. Так, все в нас не те, йде завантаження. Будь ласка, отже, сьогодні на уроці у нас іде урок уже повторення. Повторення нумерації чисел в межах додавання до 100. Сьогодні у нас такий буде урок повторення. Сьогодні ми будемо пригадувати дію додавання, дію віднімання. Щось не те відкривається у нас. Зараз ще, вибачте, хвилиночку. Так, ця презентація, значить, оця остання. А, все, вибачте, нумерація в межах 100, додавання і віднімання в межах 100. Ми будемо сьогодні з вами розв'язувати задачі на повторення і будемо будувати з вами відрізки. Тому вже налаштування на нашу роботу. На уроці ми маємо бути активними, працювати і, звичайно, відповідати на всі поставлені запитання. Як завжди, наш урок починається з усного рахунку. Давайте допоможемо нашому лепрекончику порахувати все золото, яке він собі знайшов. Будь ласка, отже, 9 помножити на 0. Швиденько, Льоша. 0. Льоша, 9 помножити на 0. Будь уважний. 9. Ні, Льоша, в нас не 9 буде, буде 0, тому що ми знаємо правило, при множенні будь-якого числа на 0 ми завжди отримуємо 0. Кіра, 0 додати 3? 3. 3. Рінат, 3 помножити на 9? 3 помножити на 9 буде 27. Максим, 27 додати 45? 72. 72 поділити на 8? Кіра? Ой, Кароліна. 72 поділити на 8. Рінат. 9. Буде 9, правильно. Зараз, будь ласка, подивилися, чи правильно ми з вами назвали наші дані. Правильно.
Так. Тому, будь ласка, зараз наш лепрекончик довольний, так, задоволений, тому що ми йому допомогли дістати все золото, яке він тільки хотів. А зараз ми відкриваємо наші зошитки і записуємо, будь ласка, 30 травня, класна робота. Від попередньої роботи ми відступаємо 4 клітиночки вниз, на 5 і пишемо. 30 травня, класна робота. Ось такими швидкими кроками ми вже дійшли до 30 травня. Дуже швидко і непомітно. Правильно, пролетіли. Пролетів цей другий клас. Тридцяте травня, класна робота. І нам потрібно записати каліграфічно результат усного рахунку, збільшуючи початкове число на 2. Подивіться, будь ласка, початкове число. Дивіться, що у нас? Якщо у нас є число 9, то ми його збільшимо на 2. Яке наступне буде число? 11. Наступне? 13. Наступне? 15. Наступне? 17, 19, 21, 23 і так до кінця рядочка. 23, 25, 27 і так далі, поки в нас рядочок не закінчиться. Прописали каліграфічно, будь ласка. Максим, працюємо. Так, і сьогодні на уроці ми працюємо зі сторіночкою 140 по нашому підручничку. Що нам потрібно сьогодні буде робити? Сьогодні ми розв'язуємо задачі, вирази, приклади, але для початку давайте зараз з вами пригадаємо. Поки що ми нічого не робимо, а просто пригадуємо. Як при дії додавання називаються числа? Кіра. Перший доданок, другий доданок, сума. Як при дії віднімання, Кароліна, називаються числа? Віднімання. Рада. Як при дії віднімання називаються числа? Льоша. Зменшувана від'ємник різниця. А тепер скажіть мені, ми вивчили. У нас. Так, ми вміємо вже з вами рахувати в межах 100. Будь ласка, назвіть мені, ми з вами можемо розрізняти одиниці, так, у числі. Скажіть мені, будь ласка, одиниці, назвіть мені числа одиниць. Які це числа? До першого класу, які ми числа вносимо? Клас одиниць, які це числа? Один, два, три, чотири. Від нуля до? До дев'яти. До дев'яти. Це клас чого вже йде? Де? Десятків, клас десятків. Порахуйте мені, будь ласка, десятками до ста, будь ласка, Денис Сидоренко. Що? Порахуйте мені, будь ласка, десятками до ста. 10, 20, 30, 40, 60, 50. 50, 60, 70, 80, 90, 100. Добре, скажіть мені, будь ласка, у числі, наприклад, 48, скільки десятків, скільки одиниць, Рінат?
Рінатік, мікрофон. 4 десятки, 8 одиниць. Участь від 25, Льоша. Скільки десятки, скільки одиниць? Яке число? 25. 2 десятки, 5 одиниць. 5 одиниць. Скажіть мені, будь ласка, і давайте пригадаємо, що таке у нас промінь? Хто мені нагадає? Промінь. Промінь – це для якого нема кінця. Тобто це що промінь? Має початок, але немає кінця. Що таке пряма? Пряма – це коли є начало і кінець. Ні. Коли ні, без кінця. Без початку, без кінця. І що таке відрізок? Відрізок, він має початок і кінець. Давайте подивимося з вами на числовий промінь. У нас такий в класі є, але він у межах 20. Правильно було. Давайте зараз з вами назвемо числа, які пропущені на частині числового променю. Будь ласка, 38. Наступне яке число? 3. Ну, яке наступне число за числом 38? 39. 39. Далі. 40. 40. Далі. 41. 42. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. Зараз оці числа, які пропущені. Ще раз назвемо їх. Які пропущені числа? 39, 40, 43, 45, 46, 47, 49. Які пропущені, Максим? 39, 40, 42, 43. Нам потрібно записати їх сумою розрядних доданків. Отже, число 39. З яких розрядних доданків складається? Без десятків. З яких розрядних доданків складається? 39. 30 додати 9. Так, будь ласка, число наступне, яке у нас пропущене? 40, 40. Правильно? З яких розрядних доданків складається? 20 і 20. 40 і 0, Кіра. Немає в нас 20 і 20. Розрядні доданки 40 десятків, або число 40 і число 0. Наступне, яке пропущене в нас число? 42. 42. З яких розрядних доданків складається число 42? 42. 40 додати 2. Наступне яке число? 43. 43. З яких розрядних доданків? 43. 43. Це 40 додати 3. Будь ласка, зараз ваше завдання. Пишемо. Пишемо просто вправо. Вправо 1. Так і пишемо. Вправо 1. І, будь ласка, запишіть ці числа, які ми розклали на розрядні доданки. Будь ласка, запишіть. Ще ручками пише. Носи я мало. Шкафчики, где мало тетради. Здорово. Все. Почти паста закончилась.
Це. Все. Так, будь ласка, отже, поки дописують, будь ласка, Давид Тімченко, 47, на які розрядні десятки ми можемо, на які розклади, на розрядні доданки це число? 47. Ну чому 30 і 17? Розрядні доданки, ну число 47, з яких двох розрядів складає? 40 і 7. 40 додати 7, не треба шукати важкі шляхи, але ти правильно говориш. Але тут все просто. Будь ласка, 49, будь ласка, Поліна, з яких розрядних доданків складається число 49? 40 і 9. 40 додати 9. Добре, будь ласка, давайте зараз з вами запишемо число 45. Кіра, коментуємо, з яких розрядних доданків складається число 45? В другому стовпчику. 45. 40 додати 5. Другий стовпчик записуємо. 40 додати 5. Будь ласка, Льоша, число 46. 40 плюс 6. 40 додати 6. Злата Свистун, 48. 40 додати 8. 40 додати 8, правильно. Денис Сидоренко, 49. 40 додати 9. 40 додати 9. Записуємо другому стовпчику. Пригадуємо, до першого виразу повертаємося, 4 клітиночки вбіг, на 5 і пишемо. Другий стовпчик. Трішечки підзабули, а це самий початок. Коли ми почали працювати, ну нічого, згадуємо потихеньку, правильно? А то все таблиця множення, додавання і розклад на розрядні доданки трішки підзабули, нічого. Записуємо. Це. Чекаю. Чекаю. Вибач, Поліна. Наступне у нас завдання – задача. Записуємо – задача. Без номеру, просто задача. Будь ласка, довжина однієї стрічки – 27 дециметрів, а інша на 15 дециметрів довша. Від них відрізали по 8 дециметрів. Яка стала довжина кожної стрічки? Будь ласка, у нас мова йде про дві стрічки, правильно? Так. Сказано, що у нас є дві стрічки. Одна стрічка якої довжиною? 27 сантиметрів. Дециметрів. А інша? Невідомо, але сказано, на 15 дециметрів довша. Тобто невідомо, але сказано, що на 15 дециметрів довша. Сказано, що від них відрізали по 8 дециметрів. По 8 дециметрів. Яка стала довжина кожної стрічки? Тобто, що, чи можемо ми одразу дати відповідь на це запитання? Ні. Ні, чому, Кіра? Тому що нам невідомо, скільки дециметрів довша друга стрічка. Тобто нам невідомо другу стрічку, правильно? Скажіть мені, будь ласка, перша 27, а друга на 15 довша. Якою дією ми її будемо шукати? Додавання.
дією додаванням, тобто нам потрібно знайти, яка довжина другої стрічки. Правильно, дією додаванням. Ну, давайте запишемо з вами, перша дія яка буде? 27 додати 15. 27 додати 15. Це ми знаходимо довжину другої стрічки. Скільки буде 27 додати 15, Максим? 27 додати 15 дорівнює 42. Буде 42 дециметри. Це довжина другої стрічки. Рінатик, чому ми сидимо? Отже, ми знайшли, що довжина другої стрічки буде 42 дециметри. Все. Кіра, читай, будь ласка, запитання в задачі. Яке стоїть запитання в задачі? Яка стала довжина на кожної стрічки? Яка стала довжина кожної стрічки, якщо від кожної ми відрізаємо по скільки сантиметрів? По 8 дециметрів. О, вибачте, дециметрів. По 8 дециметрів. Яка довжина першої стрічки? 27. Якщо ми від неї відріжемо 8 дециметрів, то яка буде її довжина? Як нам знайти треба це? Якою дією? Віднімання. Що від чого віднімаємо? 27 відняти 8. 27 відняти 8. Ми, коли ми з вами знайдемо, зараз от ми можемо дати конкретну відповідь на запитання нашої задачі. Яка буде довжина кожної стрічки, якщо від неї будемо відрізати по 8 дециметрів? Тому що ми вже знаємо довжину другої стрічки. Отже, 27 відняти 8, скільки буде? 19. 19 дециметрів – це залишок першої стрічки. Від того, коли від неї відрізали 8 дециметрів. Тобто від неї залишилось 19 дециметрів. А яка ж буде довжина другої стрічки, якщо від неї відрізати 8 дециметрів? Яка дія буде наступна? 42 відняти 8. Буде? 34. Буде 34 дециметри. Це буде залишок другої стрічки. От подивіться, щоб дати відповідь на запитання, нам потрібно було спочатку знайти довжину другої стрічки, а потім уже від кожної відомої стрічки її довжини відняти ту довжину, яку пропонували. І яка буде відповідь? Що довжина першої стрічки буде 19 дециметрів, а другої стрічки 34 дециметри. Записали, будь ласка. Субтитры
Так, будь ласка, написали. Ні. Чекаю. Ні. Так, ну що ж, а ми крокуємо з вами потихеньку далі. Далі у нас іде повторення. І наступне завданнячко, це нам потрібно буде зараз подивитися на завдання номер 3 нашого підручника на сторіночці 140. Поки ви дописуєте, будь ласка, у нас є відрізок. Давайте вимірюємо довжину цього відрізка, який зображений у нас в підручнику. Виміряйте, будь ласка, його довжину. І скажіть, яка ж довжина нашого відрізка? Все дописали? Дуже довго, діти. Ну, розтягуємо дуже довго. Давайте на відеоуроці. Отже, будь ласка, і ще раз, довжина відрізка. Яка довжина відрізка? Завданнячко номер 3. 8 сантиметрів. 8 сантиметрів. Отже, ми виміряли ось наша довжина нашого відрізка. Зараз ваше завдання. Посерединці ми пишемо завдання 3. Записуємо завдання 3. Завдання 3. Все. Будь ласка, і що нам потрібно зробити? Нам з вами потрібно в цьому завданні накреслити один відрізок на 2 сантиметри коротший, а інший у 2 рази коротший від поданого. Отже, якщо ви сказали, що в мене просто книжечки немає, ви правильно виміряли довжину 8 сантиметрів, правильно? Отже, зараз ми креслимо з вами відрізок АБ, собі в зошиток 8 сантиметрів. Накреслили. І підписуємо АБ відрізок, тому що він має початок і має кінець. А скільки він сантиметрів? Скільки сантиметрів відрізок АБ? Льоша, і ще раз скажи, Златя. Якої довжини відрізок? 8 сантиметрів. 8 сантиметрів. Наступний відрізок у нас має бути на 2 сантиметри коротший. Як ми знайдемо, якої довжини буде від поданого? Якщо цей відрізок 8 сантиметрів, то наступний відрізок, який нам потрібно накреслити, нам потрібно його спочатку знайти. Він буде на 2 сантиметри коротший від поданого. Як ми його знайдемо? Що треба зробити, щоб знайти, якої довжини буде другий відрізок? Що? 8 відняти 2. Отже, під низом записуємо 8 молодець відняти 2. Буде скільки? Буде 6. Буде 6 сантиметрів. У мене тут роз'яснення цього немає, вибачте, тому ми записуємо на слух. Отже, під відрізком, яким ви вже накреслили, ми знаходимо довжину другого відрізка. 8 відняти 2.
Дорівнює 6 сантиметрів. І креслимо його. Під низом креслимо його. Льош, я не розумію, чому ти сидиш? Отже, ми знайшли другий відрізок, який на 2 сантиметри коротше. 8 відняти, 2 буде 6 сантиметрів. І під низом викреслити довжину другого відрізка 6 сантиметрів. Все. Добре. А довжина третього відрізка яка? Нам відома? Ні. Але що про неї сказано? Що про неї сказано? То у два рази коротше від поданого. Вона у два рази коротше від поданого нами відрізка. Якщо у два рази коротше, то значить якою дією ми шукаємо третій відрізок? Дію ділення. Дію ділення. Що на що ділимо? Ну, з яка довжина була першого відрізка? Чому ви мовчите? Вісім. Вісім. На два. Вісім пишемо під низом, під відрізочком. Вісім поділити на два буде скільки? Яка довжина буде третього відрізка? 4 сантиметри. Довжина третього відрізка буде 4 сантиметри. І креслимо його. І креслимо його. Отже, ми знайшли з вами три довжини. Ну, перша довжина у нас була відома, це 8 сантиметрів. Від поданого відрізка 8 сантиметрів. Ми знайшли другий відрізок, який на 2 сантиметри коротше, це 6 сантиметрів. І від поданого відрізка 8 сантиметрів ми знайшли відрізок третій, який у 3 сантиметри коротший, тобто 8 поділили на 2. Добре, поклали поки що ручки і давайте подивимося з вами на наступне завданнячко. Що перед нами є? Нам потрібно з'єднати лініями число з відповідним зображенням, де трикутник – це десяток, а кружечок – це одиниці. У нас є такі числа 35, 52, 71, 60. Давайте подивимося з вами. Трикутнички – це десятки. Скільки в нас на першому малюнку десятків? 6 десятків, або це яке число? 60. 60. На другому малюнку рахуємо. 3. 3. Що 3? 3 десятки і 3 і 5 і 11. Яке це число? 35. Наступний малюночок рахуємо. 5 десятків, 2, 2 одиниці. Або яке це число? 52. І останнє, скільки десятків рахуємо? 7. 7 десятків, 1 одиниця. Або це число 71. Добре, і ще одне завданнячко, воно також усне, ми його записувати не будемо. У кондитера було 18 пакетів з маковою начинкою, 23 з горіховою. Для приготування пиріжків і булочок він використав 15 пакетів. Скільки пакетів з начинкою залишилося? Отже, у нас іде мова про начинку. У нас є горіхова і макова начинка. Що нам невідомо в цій задачі? Нам відомо, скільки всього пакетів з начинкою було? І горіхової, і макової начинки. Невідомо. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, скільки пакетів з начинкою залишилося? Ні. Чому не можемо? Чому ми не можемо дати відповідь на це запитання? Скільки було пакетів з маковою начинкою? 18. Скільки з горіховою? 20.
Невідомо. Чого невідомо? Ну де там невідомо? 23. А тепер питання. Нам відомо, скільки всього разу було макової і горіхової начинки? Начинки всього. Це одним словом. І макова, і горіхова. Це одним словом. Це начинка. Начинка для пиріжків. Нам відомо, скільки її було? Всього. Ні, нам невідомо, скільки разом було і макової, і горіхової начинки. Щоб дати відповідь на запитання, скільки пакетів з начинкою залишилось, нам потрібно знайти, скільки було макової і горіхової начинки разом. Якою дією ми це знайдемо? Ну, я не пойму. Кажи. Дію додавання. Що до чого додаємо? 18 додати 23. Правильно, нам потрібно 18 додати 23. Скільки це буде? 10 додати 20? 30. 8 додати 3? 11. 30 додати 11 буде 41. Буде 41 пакет начинки всього разом. І макової, і горіхової. А тепер дивіться, що для пиріжків використали 15 пакетів. Скільки всього пакетів було з начинкою? 41. З цих 41 використали 15. Як ми знайдемо, скільки пакетів ще залишилось? 41 відняти 15. 41 відняти 15. Скільки це буде? 26. Ну, 40 відняти 10, це буде 43, 41 відняти 10, це буде 31. Правильно? 31 відняти 5, буде 26 пакетів залишилося з начинкою. Це завданнячко усне. Ну, і ми переходимо з вами далі. А далі це ваше домашнє завдання. Вам потрібно буде розв'язати вирази на повторення, додавання, віднімання і розв'язати задачу, яка була ідентична сьогодні у нас на уроці. На цьому, дітки, наш урок із математики початку повторення вже завершується. Завтра в нас буде повторення дії множення, дії ділення. І у середу у вас буде контрольна робота, тому не розслабляйтеся. Контрольна робота буде підсумок за рік. Будуть братися всі-всі-всі види завдань і додавання, і віднімання, і множення, і ділення. Тому, будь ласка, повторюємо таблиці множення, таблиці ділення обов'язково. На цьому зараз наш урок з вами завершується. Зустрінемося на українській мові на 10:30. 20 хвилиночок вам на відпочинок. Давайте.